Увечері 27 березня 2024 року стався нещасний випадок з ударним гелікоптером AH-64 Apache в штаті Колорадо, який належав 4-й бригаді армії США і базувався на військовій базі Форт Карсон. Під час регулярного тренувального польоту сталася аварія, у результаті якої другий пілот гелікоптера отримав легкі травми та був госпіталізований. Це вже друга аварія з AH-64 Apache протягом останніх трьох днів і четверта подібна подія за останні два місяці в армії США. Після цього інциденту 4-та бригада авіації армії вирішила призупинити польоти своїх вертольотів Apache до повного розслідування всіх обставин аварії. Про це повідомив портал ZaDrive. Журналісти видання розглянули всі 4 епізоди аварії і висунули припущення, що проблеми пов'язані скоріше з технічним станом самого вертольота, ніж зі здійсненням польотів. Наприклад, 25 березня 2024 року виникла аварія з вертольотом з 16-ї бригади авіації армії, внаслідок чого обидва пілоти були госпіталізовані в стабільному стані. У події 13 лютого 2024 року зазнав пошкодження печі з 211-го полку авіації армії, також під час тренувального польоту. Четверта аварія сталася 23 лютого 2024 року, після чого було вирішено призупинити польоти всіх вертольотів «Апач». Однак, як зазначають журналісти ZaDrive, ця заборона, швидше за все, не стосувалася оперативних частин. Ставте лайк! Коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!